Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням. Втретє, сьогодні, 3 липня, у середу, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Дякую, що ви тут приєднуєтесь, підписуєтесь, дзвіночок не забувайте вмикати, аби не пропустити сповіщення про момент виходу наступного відео. Ну і категорично українська вподобайка разом із коментарем, якраз нормально, аби оберталося швидше алгоритми YouTube. Та сьогодні день такий насичений, ну насамперед, тому що свято українських зенітників, зенітно-ракетних військ, Збройних сил України, повітряних сил. Я вітаю всіх дотичних і причетних, але бачите, навіть в цей день, ну як навіть, в принципі і так, щодня люди на вахті, на бойовому посту, а сьогодні ще й росіяни намагаються весь день, зранку, і оцей момент, коли записую це відео, вітати в лапках, звичайно, наших зенітників, наших ракетників. І ото Кривий Ріг, зараз Полтава, перед тим Дніпро, а перед тим ще населені пункти, і Харківщина, і знову ж таки Донеччина, в принципі, на той момент, от як я з вами зараз спілкуюся, є інформація від повітряних сил, просто щоб ви розуміли, що запускали і що позбивали. Тобто збили один іскандер-К з трьох, які запустили, запускали 4 керовані авіаційні ракети Х-59, всі 4 збили, це те, в принципі, що збивається, і 5 з 5 шахедів, і збило один розвідник, я так розумію, ну розвідник, чи як він, ОТР, називається Орлан-10. В принципі, якби зранку теж саме, над Кривим Рогом, знову ж таки, розвідники, треба щось з цим робити. Знову ж таки, над Полтавою розвідники, те, що треба з цим робити. Ну, можливо, це запитання там не до, умовно кажучи, там рядового чи там сержантського складу, там молодших офіцерів, це якось до великого командування, але з цим однозначно щось треба робити. В принципі, з самого початку Харківщина, Ізюмський район, там загинув 48-річний чоловік, завалів, з-під завалів будинку, його тіло діставали будівлі, магазини, адміністративні інституції. Дніпро, ну Дніпро всі бачили, реакція є загибелі, от міський голова Дніпра Борис Філатов якраз і каже, що да, п'ятеро, ну, я не знаю просто яка динаміка, що може бути і більше, але от на цю секунду, коли я з вами записую це відео і з вами спілкуюся, п'ятеро людей, і це підтверджує очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, і президент Зеленський давав ці цифри, і ракетно-дроновий за великим рахунком удар, причому росіяни кажуть, що вони били по заводах. Ну, насправді я не буду ні стверджувати, ні заперечувати, бо мова насправді йшла про один торгівельний центр і про медичний заклад. Ну, давайте, як воно буде, буде вважати за потрібне, влада, вона дасть цю інформацію, ми її оприлюднимо, буде вважати за непотрібне, то, звичайно, я теж не буду тут, якби, бігти попереду паротяга. В принципі, більше 20 постраждалих, серед них і діти, і підлітки, звичайно, пожежі, звичайно, руйнування, на жаль, але завтра в Дніпрі день жалоби, якраз за загиблими внаслідок сьогоднішнього удару, теж відео достатньо багато в мережі, тут нічого нового я вам не покажу, але просто, щоб ще не звували, ще цей день, ще й Херсонщина, цей От яка активність і навала, там теж є загиблі і поранені, причому вранці масово обстрілювали з артилерії центральну частину Херсона, там Дніпровські, корабельні райони так само. На жаль, загинула 54-річна працівниця держустанови, 11 людей було поранено віком від 37 до 80 років. Ось така от історія, такі от поздоровлення. Так що не нехтуємо сигналами якраз повітряної тривоги, побачимо, що буде ввечері, що буде вночі. День ще, ну, далекий від свого завершення, ще вчора ми бачили, там якісь бомбардувальники переміщували з Енгельса на Олінію якраз для того, щоб їх споряджати. Так що, ну, якби ми і не таке переживали, але, на жаль, сьогодні масові такі подарунки вони будуть засилати і надалі. В свою чергу від наших захисників, хоча ще тема з цими розвідувальними безпілотниками, якраз от вона мене муля, не можу мовчати. Тим не менш, наші розвідники зупинили надважливий для російських ВПК комбінат. В Білгородській області позавчора, ми пам'ятаємо з вами, був вибух, але не могли з'ясувати, в чому справа. Виявляється, що це унікальний об'єкт російського ВПК, Оскольський електрометалургійний комбінат імені Угарова, який є єдиним Російської Федерації металургійним підприємством повного циклу, і операція була здійснена зусиллями Головного управління розвідки і Служби зовнішньої розвідки. І ще от сьогодні була цікава така прес-конференція,
якраз представниками ГУР, вони розказали про спецоперацію «Рибалка». Пам'ятаєте, десь місяць тому ми ще казали, як так, на Балтиці горить один з сучасних російських кораблів «Серпухов». Причому не просто корабель, це ракетоносій. А потім з'ясувалося, що такий був вибух, і вибух це був всередині. Тобто стало відомо, що вивести з ладу ракетний корабель «Серпухов» в місті Балтійськ Калінінградської області вдалося завдяки спільній операції Легіону Свободи Росії проєкту «Хочу жити». От був такий, чи є, ну, сподіваюся, що він не буде так себе поводити, як той відомий вертолітник, який, перебравшись в Іспанію, почав там запрошувати всіх своїх колишніх з розповідями, що це він перегнав гелікоптер. Ну, росіянин з позивним Гога зізнався, що це точно як «Москва сльозам не вірить», та, оце Гога. Зізнався, що коли був військовослужбовцем Балтійського флоту з допуском до держтаємниці, зміг влаштувати пожежу на кораблі і забрати із собою навіть секретні документи. Він так каже, в визначений час я зробив підпал, приміщення на кораблі, забрав з собою секретні документи, підготовлені, і залишив корабель, а також залишив територію Російської Федерації. Очевидно, через коридори, які готували українські розвідники. Тепер, що стосується лінії бойового зіткнення, я щиро дякую всім учасникам нашої спільноти. Я бачу, як збурилися люди стосовно сьогоднішніх реляцій. А зокрема, очільник наших військ, головкома пана Сирського, генерала Сирського, там відносно резервів, відносно того, що куди там відправляється. Ну, написали, да, щодо резервів, тобто це ж резерви так між собою, резерви з одної частини на іншу частину, та, і те, що там головна проблема, ну, хтось теж не згоден, що головна проблема, як пише Сирський, це підготовлені резерви, підготовлена заміна, хтось каже, що в нас якби, і заміни є, але нема чим воювати, ну, такі різні слова, значить, і враження від цього посту, але бачу, що зачепило людей. Так от одразу дві чергові в зв'язку з цим фортеці на підході. Я, до речі, теж дуже дякую за реляцію стосовно Вовчанська. Ну, кого це стосується, ви розумієте. Спасибі за ці знання, насправді. Але Вовчанську дійсно з цим агрегатним заводом якась непорозумілість. Теж насправді. І от на підході, в лапках на підході, як кажуть наші військові оглядачі, турецький часів Яр. Лише от напередодні там робили огляди, що росіяни будуть йти чи пробувати там лізти на Нью-Йорк з півдня і сходу. Але за характером роботи ворожої авіації і артилерії впродовж останньої доби це можна було б, ну, второпати цілком. Ймовірно, південна частина Нью-Йорка на цей момент втрачена. На Калиново вони вже лізуть, тільки питання часу, коли будуть пробувати прорватися на Олександрополь і полізуть з боку широкої балки. А на Краматорському напрямі, судячи з усього, мікрорайон Канал в Часовому Ярі також втрачено повністю. Це те, що казав сьогодні Deep State. В принципі, бачите, ані пари з вуз оперативно-стратегічного управління військами Хортиця. Немає якихось реляцій, знову ж таки, спростування, як вони за всіх час робили по лінії пана Волошина, який представляє якби, цей напрямок. Ну, поки що от ці інформації від неофіційних джерел ми маємо, але вони, на жаль, співпадають. Так само, як і співпадає геолокаційна прив'язка до цієї інформації невтішної, але з боку Інституту дослідження війни. В будь-якому разі ми з усіх сторін бачимо, як нас атакують різними пропозиціями стосовно, може вже час нам миритися. Бачите, якісь соціологічні опитування починають з'являтися, що 49% українського населення готові там віддати ці території, загарбані росіянам, аби тільки вони нас не чіпали. Але за це би ми точно хотіли ЄС, ми би точно хотіли НАТО. Є й такі опитування, але оскільки вони не прив'язані до українських соціологів, ну поки що я не буду їх так якби ґрунтовно коментувати. Але ці атаки йдуть і з боку Росії насамперед, от і приїзд Орбана, і всі заяви стосовно там Лукашенка там теж напередодні. Знаєте, з одного боку, от якщо ми вже Гогу згадали, там ці от фільми відомі радянського часу, то я часто згадую не «Москва слізам не вірить», а оцей службовий роман, де про чоботи. Пам'ятаєте, що чоботи такі, як вам чоботи? Так, каже, погані. Ну все, раз вона сказала погані, треба брати. Так от, раз просять про мир, то значить там якось не все гаразд і треба воювати. Ну десь така логіка. Я зараз не наполягаю, але ну відчуття, знову ж таки, якийсь життєвий досвід. Тим не менш, я вам доповідав, що делегація, в складі якої є Андрій Єрмак, очільник Офісу Президента, разом із очільником Міністерства оборони і пані віце-прем'єр по європейській, євроатлантичній інтеграції пані Оля Стефанишина, вони є зараз в Вашингтоні, і там от на тлі всіх цих реляцій звернулася
засоб масової інформації до Єрмака, типу, а як ви там, Україна, готові, не готові? Він каже, ми не готові йти на компроміс з Росією, відмовлятися від будь-якої території, аби припинити війну. І під час візиту до Вашингтона він заявив журналістам ну, от реакцію на ці заяви Дональда Трампа про те, що він там в один момент війна стій раз-два. Так, лише от Трамп до російських цих тем. Так от, сказав Єрмак, що Київ, в принципі, прислуховується до будь-яких парад щодо досягнення справедливого миру, але ми не готові йти на компроміс щодо дуже важливих речей, цінностей, там, незалежності, свободи, демократії, територіальної цілісності і суверенітету. На запитання, як Україна оцінює заяву Трампа про те, що впорається з війною, пан Єрмак сказав, чесно відповім, я не знаю. От я не знаю, як він впорається з війною, якщо він прийде на посаду, ми подивимося. Україна буде наполягати, щоб нова адміністрація продовжувала надавати їй підтримку. Так сказав Єрмак, додавши, що Україна вже має підтримку двох партій американського народу. Це буде рішення і вибори, це рішення американського народу врешті-решт. Ми будемо поважати цей вибір. Але якраз от дебати, пам'ятаєте, були такі славнозвісні Байдена і Трампа, і от останній заявив, що нібито міг закінчити війну, плюс я сьогодні давав якісь драфти з його якоїсь програми, не знаю, ну, напевно, це якраз пробна куля, щоб подивитися на світову реакцію. Ну і от сенс цієї статті в політику, вони там на двох експертів з Нацбезпеки зі штабу чи з кола тих, хто підтримує Трампа, написали, що Трамп нібито розглядає можливість укладання угоди, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, ну для того, щоб не дратувати Путіна. На схід, типу, на Україну це буде стосуватися не розширення і на Грузію. Ну, Грузія там, здається, там і так все зрозуміло. Ну і, типу, перемовини з Путіним про те, яку частину української території Москва може забрати собі. Чи він хоче ці переговори вести, чи він вже їх веде. Паралельно з тим там була історія по НАТО, ну дві інформації, які НАТО, що Україна, НАТО, поки що запобіжники від Трампа. А спочатку Reuters дало знання, що в НАТО досягли згоди щодо 40 мільярдів євро на підтримку України наступного року, причому, як Reuters пише, лідери країн НАТО підпишуть це зобов'язання наступного тижня під час саміту в Вашингтоні. А потім німецьке DPA дає, чи DPA дає так, країни НАТО не змогли досягти домовленості щодо багаторічної підтримки України. І за даними агентства, генсек Столтенберг не зміг переконати союзників взяти на себе багаторічне фінансове зобов'язання з підтримки України. Ну, якби я думаю, що незабаром з'явиться якийсь коментар пана Столтенберга, тому що якось незрозуміло. З одного боку, типу так, а з іншого боку ні. Хоча те, що ні, вже лунало ще кілька днів тому. Так що залишилося чекати не так довго, до початку наступного тижня. Але якщо це так відбудеться, це буде, ну, як на мене і для мене, це буде означати, що от ця теза, чи ця тема, яку штовхав Орбан вчора, про яку там розмовляв Трамп, вона починає домінувати. Ну, якщо це так буде. Я не стверджую, що саме так це буде. Але нам треба бути до цього, звичайно, готовими бути. При тому, що на самому НАТО, а там, де, пам'ятаєте, місток будуть прокладати. Я вже жартував, ну як так, не дуже весело, але жартував, щоб цей місток не виявився розвідним містком. Знаєте, що сьогодні є місток, ми дійшли, гоба, а він піднявся, і там прірва, і давайте якусь канатну дорогу там городити, чи будемо там, не знаю, на тарзанці будемо перестрибувати. Але на майбутньому саміті в Вашингтоні НАТО буде вимагати від Києва додаткових кроків в боротьбі з корупцією до початку перемовин до членства. Це видання Телеграф позицію, каже, буде викладена в письмовій формі в комюніке НАТО. От придумали, да? Чому місток? Тому що корупція. Ну все, якби треба когось вбити, давайте вбиваємо корупцію. При тому ще комюніке буде підписано на щорічному саміті Альянсу, причому 9 липня, це навіть вже й дати є, коли саме підписання відбудеться. Ну це заява від одного неназваного, правда, високопосадовця Держдепу США. Ми повинні зробити крок назад і привітати все, що Україна зробила в ім'я реформ за останні 2 з гаком років. Оскільки вони продовжують робити ці реформи, ми хочемо привітати їх, ми хочемо, да, бурні аплодисменти, які переходять в овації. Якось так, та, мабуть. Можливо, навіть стоячи будуть аплодувати. Да, і ми хочемо поговорити про додаткові кроки. А я казав, чергові двері будуть відкриватися. От вам чергові двері, за тим містком будуть ще двері. Та це додаткові кроки, які необхідно зробити, зокрема в сфері боротьби з корупцією. Це і є пріоритетом для багатьох, за нас, для нас, за цим столом. Отак.
Корупція стала каменем спотикання в останніх перемовинах між країнами-членами НАТО щодо того, чи варто пропонувати Україні конкретний графік вступу західного до Західного військового альянсу. Пам'ятаєте, хто його підняв останній раз цей камінчик? Віктор Орбан. Це ж він сказав, перший голос. В Литві він сказав, так як кого ми беремо? Це ж мегакорупційна країна. І це проти нього там справи ведуться, там Євросоюз з ним там монькається, що він не туди гроші відправляє. Але яка корупція в Україні, звичайно. Так от, дипломати і чиновники НАТО надали Україні перелік реформ, які вона повинна здійснити, перш ніж її амбіції щодо членства в Альянсі можуть бути реалізованими. Це те, що НАТО робить тихо і непомітно, що допомагає їм наблизитися до членства. Союзники по НАТО досі не можуть дійти згоди щодо того, чи варто вдосконалювати заяву, яку вони зробили минулого року на саміті в Вільнюсі, щоб зробити свою пропозицію Києву незворотньою. Бо бачите, корупція. Ну, Блінкен там стверджує з Саліваном про мости до членства України в НАТО. Я ж кажу, аби вони тільки розвідними ці мости не були. Але видно, є якась проблема. Ну, от вона для мене зараз виглядає просто навіть без мікроскопа, неозброєним оком. Я можу помилятися, можливо, ще просто не час. Може, там далі щось буде відбуватися. Але, я ж сказав, ця делегація в Вашингтоні, якби, і купа знайомих, да, і купа контактів напряму. Я ще вранці казав, що чекаю, коли ж зустрінеться, пам'ятаєте, коли зустрінеться Єрмак з Саліваном, мінімум, можливо, навіть і Байден, бо я так метикував собі приймати цю делегацію. А виявляється, дзузькі друзі. І хіба так може бути, що люди там на контакті весь час на телефоні, і вони не можуть зустрітися, а ці з такої далі, з війни приїхали, і в Салівана нема часу? Аж, знаєте що, Єрмак під час візиту до Вашингтона зустрівся з помічником президента США, радником, віце-президента США, радником з національної безпеки, саме віце-президента США Філом Гордоном. Тобто не з Саліваном, який працює з Байденом, а з Гордоном, який працює з Камалою Гарріс. Я просто не розумію, в Єрмака ж багато контактів з Камалою Гарріс, останнє щось взагалі там вирішує. Я перепрошую, при всій повазі, тобто ну не вона ж вирішує. І от вони виставляють на цю зустріч, очевидно, був запит на зустріч в Білому домі, очевидно, був запит по Салівану, а сам він каже, зустрічайся з моїм молодшим братом. Ну, по віку він старший, звичайно, цей Філ Гордон, я так умовно кажу, ти з моїм молодшим братом. Тобто співрозмовники, да, обговорили результати саміту миру, подальші кроки встановлення справедливого миру. І керівник Офісу Президента відзначив важливу роль участі в самісті саме віце-президентки США Камали Гарріс. І вони обговорили підготовку до саміту НАТО, типу, там він щось вирішує. Ну окей, я маю на увазі пан Філ Гордон, при всій повазі, ще раз. І підтримку США у захисті України від російської військової агресії. А чому не зустрічалися? Ну, я собі можу пояснити, що сьогодні в Байдена важкий день. І, напевно, Саліван, ну, міг би він там 15 хвилин кави випити з Єрмаком, навіть сфотатися, і все було би, ну, якби, спокій голові. Ну, видно, щось десь, я не хочу казати про чорну кішку, але щось десь таки є. І сьогодні просто в Байдена, ну трохи пізніше це вже буде, або можливо, коли в нас вже буде ніч, просто в Байдена сьогодні є смотрини, оглядини сьогодні його, як там чергові оглядини, як кандидата в президенти. Бо якраз напередодні він зізнався, що його виступ під час президентських дебатів з Трампом був не найкращий через зміну часових поясів після закордонних поїздок на початку червня. Я провів не найкращий вечір, річ в тому, що я зробив дурницю. Я вирішив подорожувати світом кілька разів, пройшовши приблизно 100 часових поясів до дебатів. Я не слухав свою команду, і коли повернувся, то ледь не заснув на сцені. Це не виправдання, це пояснення. Отак він все зображує, і якраз сьогодні в нього відбувається, ну, не знаю, в який момент ви дивитеся це відео, зустріч з губернаторами-демократами на тлі от повідомлень про їх занепокоєння щодо здоров'я президента США. Це, ну, якраз в розкладі очільника держави в Білому домі. Захід буде відбуватися в кімнаті Рузвельта і буде закритим для преси. Ну, от, якщо плюс-мінус все буде за графіком, це пів на другу ночі Києва буде ця зустріч. І більше того, він, ну, збирає весь свій персонал. Персонал Білого дому якраз буде збирати на розмову, яку проведе глава апарату адміністрації президента США Джефф Зієнс на тлі оцих повідомлень про проблеми із здоров'ям Байдена і закликів вийти із передвиборчих перегонів. Ну, в принципі, після не надто вдалих, знову ж таки, дебатів, згадуємо, що почали там висловлювати занепокоєння фінансові донори,
і навіть законодавців, в тому числі з табору демократів. І от цей Зієнс, цей глава апарату, перебуває в постійному контакті з лідером демократів в Сенаті Чаком Шумером і отримує інформацію про рівень підтримки Байдена з боку однопартійців в Капітолії. Також в матеріалі йдеться про те, що демократи на даний момент розділилися щодо того, чи варто Байдену продовжувати президентські перегони. Проте його прибічники і ті, хто сумнівається, ну, бажають, аби рішення було прийнято якомога швидше. Зазначимо, що за інформацією Bloomberg, ну і те, що я вже вам давав, Байден не збирається знімати власну кандидатуру. Ну, побачимо, як вони сьогодні поговорять. Так що на завтра на ранок ви будете першими, хто буде дізнаватися про результати цієї зустрічі. Можливо, тому, значить, не приймають на такому високому рівні пана Єрмака, що найменше там з нашою делегацією, міністром Умєровим. Ну, типу, він же зустрівся в Пентагоні з Ллойдом Остіном. Ну, все достатньо. Ну, я не знаю, просто, можливо, вихований якось інакше, але думаю, що за стільки тисяч кілометрів можна було б, ну, і зустрітися. Ну, і, до речі, чекаємо на результат цієї історії, пов'язаної з військовою допомогою. Пам'ятаєте, на 2 мільярди, там 300 мільйонів, Веранцік казав, що вона буде розділена навпіл, і це ж можна було б сказати, ну, може, ще й завтра, може, я так, типу, жену коней вперед. Ну, але думаю, що нехай Саліван послухає наші оці отриляції і терміново якось виправиться. Чи хай там Єрмак дасть йому послухати, і вони там вдвох смитикують, як може кавусі попити не обов'язково на галявинці перед Білим домом, а десь там, може, в кав'ярні в якій. Да, і поговорити за озброєння. До речі, от зараз би в номенклатурі дуже би не завадило щось таке, щоб дійсно збивало оці от дрони розвідувальні, які по кілька годин всі бачать, що вони висять і нічого не можуть зробити. Не підняти авіацію, не бабахнути чимось, ну, ви розумієте. Ну, одне з можливих рішень, знову ж таки, як наші військові експерти кажуть, щоб могло допомогти прикривати важливі стаціонарні об'єкти Сил оборони України в оперативному тилу від дій там безпілотників і, по суті, там рекогністировщиків цих противника, це можливі легкі штурмовики «Ембраєри». Є такі ці агрегати льотні. Вони чимось схожі, ну, умовно, далеко на Як-52. До речі, в Одеському регіоні, наскільки я розумію, дуже успішно користуються якраз цим літаком. Він був як учбовий завжди, але з нього там збивають якраз ці дрони розвідувальні. Ну, видно, цих Як-52 не скрізь вистачає. Так, може, ми би дійсно закупили би хоча б кілька там цих літаків. Бо дійсно ці «Ембраєри» можуть перехоплювати ворожі цілі в заздалегідь визначених зонах. Там є і кулемети, тобто він з самого початку цей борт робився як навчальний, бо там і прилади схожі на винищувальні. А в принципі, з цих навчальних зробили бойовий літак, там кулемети, патрони по кілька сотень на кожний ствол. Крім того, може нести ще 20-мм автоматичну гармату на фюзеляжному вузлі підвіски. А він, може, не так там фантастично літає, але 590 км на годину він може, ну, може наздогнати будь-який дрон насправді. І збити його абсолютно. Ну, так що, в принципі, з 99-го року це виробляється, ця машина. Ну, хто дивиться по роботі, подивіться. Може, дійсно якось заходить, бо це дешевше, ніж десь діставати новий Су-27 чи Мі-24. Я вже мовчу про якісь величезні підприємства, чи то в Дніпрі, чи то в Кривому Розі. Ви розумієте, про що я кажу. Так, друзі, стосовно підтримки, до речі, можна ще і звернутися і далі не зупинятися, наприклад, по лінії Нідерландів, бо там, знаєте, новий уряд і вже прощався з народом Нідерландів, приходячи на нову роботу в генсеком НАТО Марк Рюте. І от новообраний міністр оборони Нідерландів запевнив в продовженні підтримки України. Це дуже важливо. Нідерланди залишаються відданими підтримці України настільки, наскільки зможуть, так довго, як буде необхідно. Ми і наші союзники об'єднані в рішучості повернути в Україну миру і безпеку. Це от Рубен Брекельманс, так його звуть. От він зі вчорашнього дня, власне, очільник Міністерства оборони, і додав, що очікує зміцнення співпраці і буде чекати зустрічі з Рустемом Умєровим. Ну, можливо, на зворотньому шляху із Вашингтона, можна в Нідерландах, там часто і пересадку можна робити.
і зустрітися. Бачите, ця людина відкрита, не те, що Джейк Саліван. Або я просто ще раз можу помилятися. Можливо, сьогодні до вечора вони ще зустрінуться. Так, друзі, стосовно великих глобальних проєктів, я вже казав, що найліпший на сьогоднішній день момент пов'язаний з фондовим ринком, в кого є можливості, особливо хто є на заході, Rheinmetall. Ми ще з 22-го року з вами точно визначили пріоритети там. Оборонний концерн Rheinmetall отримає найбільше замовлення в своїй історії. Італійський уряд закупить в Rheinmetall щонайменше 350 бойових броньованих машин Lynx і понад 200 основних бойових танків Пантера впродовж 15 років. Це буде найбільше замовлення в історії німецького оборонного концерну, вартість якого оцінюється приблизно 20 мільярдів євро. І от то саме тому і молодці наші, хто придумав з Rheinmetall давати їм тут виробничі майданчики з нашою робочою силою, тут все ж таки з виплатою податків. Якщо це замовлення в тому числі буде продукуватися на українських заводах і українськими руками, це було би мега. Це принаймні завантаженість, от я ж кажу, на 15 років наперед. Ну і просто молодці, респект і уважуха. Паралельно, звичайно, що і росіяни не сплять, та і білоруси не сплять. Ви побачили, ми якось говорили з вами, що там китайський військовий літак давно ж минулого року приземлявся в Білорусі, в Мінську. Так сьогодні на параді на честь там Дня Незалежності цього лукашенківської Білорусі на цих пікапах возили шахеди. Вони там якось чи странник в них називається, щось таке, там мандрівник, не знаю, але возили реальні шахеди, що, мовляв, в Лукашенка є, не знаю, може 3, може 4 шахеди. Та й плюс до всього, Китай створює для Росії ударний дрон на зразок шахедів. Це видання Bloomberg. Китайські і російські компанії розробляють ударний безпілотник, схожий на шахед, що використовується проти України. І цю інформацію вони отримали в Bloomberg від європейських чиновників, знайомих з цим питанням. За їх інформацією, ці китайські безпілотники ще не використовувалися в Україні, а один навіть сказав, що КНР поки що думає, чи надсилати вже повністю зібрані безпілотники і вже нічого не боятися і плювати на всі обставини, чи просто насилати комплектами, які там в СКД-варіанті можуть зібрати. А комплекти можуть насилати різними партіями, в різних контейнерах, і все нормально. Ну, я думаю, що вони це питання і сьогодні обговорять, і завтра. Я вам доповідав, що ШОС зібралася, це Шанхайська оборонна співдружність. Путін і Сі Цзіньпін прилетіли до Казахстану, саме там відбувається ця зустріч для участі в саміті. Значить, оцеї Шанхайської організації співробітництва, на саміт ще приїдуть глави держав і урядів 16 країн. Ну, вони не всі члени цієї організації, хоча там Індія, Іран, Казахстан, Китай, Киргизстан, Узбекистан, Таджикистан, вони є членами організації, а є ті, які там, якби, вони з усіх питань, є спостерігачі, і тому там радо вітали Білорусь, Монголію, Азербайджан, Катар, Об'єднані Арабські Емірати і Туреччину. Ну, Туреччина дуже теж цікава, вона член НАТО, і ну тут вона поки що навіть не співчуваючи, так, приїхала подивитися, поговорити. Ну і будемо дивитися, з чим турецькі наші колеги і партнери будуть спілкуватися з Путіним. Очевидно, що і Сі Цзіньпін з Путіним, там щось буде теж продукуватися на тлі оцих пропозицій, які отримав президент Зеленський. До гадалки не ходи. Причому, що настільки результат може бути, і от як сказав президент Фінляндії Олександр Стуб, що одного телефонного дзвінка Сі Цзіньпіна може вистачити, щоб закінчити війну в Україні. Бо Росія дуже залежна від Китаю. На початку війни Китай спостерігав, хто і що буде робити, які це наслідки буде. Але з часом почав надавати Росії різні види допомоги. Не пряму там військову допомогу, але все ще попереду. Але часто допомогу пов'язану, наприклад, з енергетикою. Росія зараз настільки залежить від Китаю, каже президент Фінляндії, що один телефонний дзвінок Сі Цзіньпіна міг би вирішити цю кризу. І як би він сказав, що час почати мирні переговори, Росія була б змушена це робити. В них не буде іншого вибору. Ну також пан Суб додав, що це було правильним рішенням для Китаю, показало б його лідерство на світовій арені. Також політик не погодився з Орбаном, який виступає за припинення вогню в Україні. Зараз не може бути й мови, щоб домагатися припинення вогню, потрібні справжні мирні переговори. Єдине, що розуміє Росія на даний момент, це сила. Тому чим більше ми зможемо допомогти Україні зараз, тим швидше закінчиться війна. Ну, окрім всього, що Орбан там пропонував припинення війни, він же і за економіку, він же дбав і за свої гроші, насамперед, щоб його угорські компанії –
все ж таки теж були прилаштовані. Відчуття є таке, що незабаром почнеться дерибан грошей по відновленню України. Так як Орбан може втратити і стратити. Я думаю, що це один з головних аспектів, бо бабло в нього теж зло перемагає страшною силою. Так от, одним із результатів приїзду Орбана стала домовленість про відкриття додаткового КПП з Угорщиною. Так само буде розширена, чи вже розширена робота КПП «Лужанка». Ну, хто колись їздив, хто зараз їздить там через Закарпаття, то знають цей пункт. А також домовилися про відкриття ще одного. Тобто, да, хороший цей знак. Важливим завданням в цій групі, яка займалася КПП, це, за даними очільника Закарпатської обласної військової адміністрації, було досягнено домовленості щодо зустрічі президента Зеленського, прем'єра Угорщини. От і ця зустріч відбулася, ми її готували. І це дуже важливий момент в контексті головування країни в ЄС, ну і кордон сам по собі. До речі, кордон на іншій ділянці, в Львівська митниця. Ну, є інформація, що НАБУ там сьогодні цілий день обшуки проводять. Причому проводять в кабінетах заступника начальника митниці і голови департаменту тарифів. Тобто, до речі, заступника начальника митниці з питань боротьби з контрабандою і той, що з тарифами. От там от обшуки, побачимо, що насправді буде. По грошах кордону і перетинанню допомоги майже чверть американців вважають, що США не надають Україні достатньої військової допомоги. Це, до речі, те, що впливає в тому числі і на Трампа, впливає на Байдена, чому Трамп риторику міняє все одно свою. Згідно опитування, 24% американців вважають, що США надають недостатньо допомоги Україні. Прикметно, що в листопаді 23-го це було лише 18%. А вже сьогодні більше, бачите, 24%. Водночас, куди більше американців, 31%, вважають, що США надають too much, набагато більше з допомоги, ніж потрібно. 25% вважають, що обсяг наданої допомоги достатній. Треба зазначити, що Сполучені Штати мають значні ідеологічні розбіжності з цього питання, бо 51% американців, які відносять себе до правих, вважають, що США дають надто багато Україні. Порівняно з 13% серед тих, хто дотримується лівих поглядів. Ну і відповідно вважають, що мало допомоги. Аналогічно, до речі, опитування робили ще й в Угорщині, Туреччині і Польщі. Так от, серед опитаних в Туреччині і Угорщині найпоширеніша є думка, що їхні країни надають Україні достатню допомогу. Це 61% і 46%. В Польщі думки розділилися, типу, 44% каже багато, допомоги 45% каже достатньо. І лише 6% в Польщі вважають, що недостатньо багато допомоги дають Україні. Ну так от, якби всі кажуть, ну рухаються і рухаються, нормально. Ну, до речі, поляки трошки вирішили ж нам підставити плече, ну, в контексті цих висловлювань Мінська, ну і себе трошки убезпечити проти тієї навали, як казав Лукашенко вчора, що це мігранти, ми ж нічого не проти, хай собі йдуть, вони хочуть йти в Польщу, хай собі йдуть, і хай то поляки визначають, чи вони там приймають, чи вони сприймають цих людей якимось чином і там відповідають. Так от, поляки вирішили відповісти, і вони обмежать доходи Білорусі від транзиту. Вони навіть сказали, що це жорсткий крок проти Мінська. Тобто польські ЗМІ повідомляють, що було прийнято рішення запровадити дуже ретельний контроль на митному терміналі на кордоні Польщі-Білорусь. Це Люблінське воєводство, там у них є такий Малашевичі термінал. Там знаходиться так званий сухий порт, через який проходить левова частка товарів зі Сходу, включно з наземним постачанням з Китаю. Транзит є значним джерелом доходу білоруського режиму, і обмеження транзиту може призвести до наслідків. Такий от привіт будуть дуже ретельно, будуть затримувати потяги, ну і звичайно. Причому, якщо хто там аліком користується в Європі і от чекає на цей транзит з Білорусі, то Євросоюз, окрім автівок, буде запроваджувати мито на дешеві товари з китайських інтернет-магазинів. Згідно з чинними правилами ЄС, посилки, придбані онлайн з країн, що не входять до ЄС, не обкладаються митом, якщо вартість їх становить менше 150 євро. За інформацією Financial Times, наприкінці цього місяця Європейська комісія поточний поріг буде прибирати. Тобто зміни будуть стосуватися, ну, відомих інтернет-магазинів з Китаю, ну, найбільш там поширений в нас AliExpress, ну і купа там інших, там Temu, який Shine, ще там, ну, ви знаєте, хто, не мені вам розповідати. Я, можливо, тут не дуже опізнаний, але, в принципі, це теж буде удар по цим спроможностям цих виробників китайських, хоч якось і щось.
Друзі, по наших грошах і нашими закачуваннями в прямому розумінні цього слова газу, це попри військові виклики, тема йде. І за даними очільника «Нафтогазу» пана Чернишова, у нас вже по графіку якби закачка йде, незважаючи і на удари зараз по інфраструктурі газовій. На сьогоднішній день, каже, ми перевиконали темп закачки в порівнянні з попереднім роком вже на 400 мільйонів кубометрів. Це значний обсяг, і він дає можливість нам дуже оптимістично дивитися на об'єми закачування перед зимою. І за словами очільника групи «Нафтогаз», запаси газу в українських в цих сховищах складаються вже на 9,5 мільярдів кубометрів природного газу. Ну, я сподіваюся, що це наш газ, це не той, що гамузом весь газ там і не наш, просто щоб цифру гарно сказати. Бо якщо це наш газ і ми не виходимо на зовнішні ринки, ну, нарешті, а значить, що 30 років ми виходили на зовнішні ринки, бо хтось дуже класно піонірів газ і виставляв там ціни якісь космічні, да, розказуючи про те, що ми не можемо не купувати газ в Росії. Ну да, звичайно, якщо красти свіжий газ і відправляти його там по комерційним розцінкам кудись, то звичайно, що треба купувати газ в Росії. А можна було і тут, всередині, але тоді що це за бізнес, правда, по-українськи. Так, ну в будь-якому разі ця вся і теж історія призвела до того, що ми сьогодні в великій частині залежимо, ну в тому числі від Міжнародного валютного фонду, і Україна отримала перший цей транш в розмірі 2 мільярда 200 мільйонів доларів. Зараз будемо бачити, наскільки це допоможе, бо різні розмови ходять аж до друкування грошей і аж до зміни Шмигаля. Там, ну, вже пишуть, що тільки якби на що готові. Да? Що він вже набрид Зеленському, а президент Зеленський хоче якісь креативних рішень, а Шмигаль ніяк не хоче мінятися. Ну, коротше, вже пишуть, що попало. Ну, давайте побачимо насправді, бо економіка, звичайно, особливо в частині забезпечення українських військових, ну, вона повинна працювати просто як швейцарський годинник. Ну, як зазначив прем'єр Шмигаль, це частина коштів, передбачених програмою відповідною обсягом на 16 мільярдів доларів, перерахована сума допоможе уряду у фінансуванні критичних видатків бюджету, соціальної політики, зарплат медиків і вчителів. Да, ну, дай Боже, а ще би була одна підтримка, але її немає, і це, напевно, один з основних маркерів сучасної України. Грошові перекази в Україну продовжують падати від наших людей, які виїхали. Ну, свого часу так звані заробітчани, да, відправляли грошей. Ми казали, о, десь в районі там 10 мільярдів доларів на рік приходить, шалені гроші. Так от, в січні-травні перекази були 4 мільярди, що на майже 376 мільйонів доларів, або 9% менше, ніж за період 23-го року, от вам мінус 10%. В травні грошові перекази в Україну зменшилися ще на 880 мільйонів. Хоча, точніше, вони були 880 мільйонів, а ми в травні минулого року були 953 мільйона. Тобто не так категорично, але все одно свої 10% кожного місяця мінус, от, на жаль, ми і маємо. Так що коли ці, ну, потички не зупиниться, зрозуміло, що є і батьки, і члени родини, там тощо, але, в принципі, щороку це не ті гроші, які українці будуть витрачати всередині України. Так от виглядає сьогоднішній день, його там логічний розвиток, і бачите, такий напружений він. Він точно ще не вимагає поставити ще знак оголосу чи крапки. Сумуємо, звичайно, за загиблими, але сьогодні цим навряд чи закінчиться. Я хочу помилитися і завтра вранці сказати, ви знаєте, класно, ми помилилися. Сподіваюся. Друзі, дякую, що ви на YouTube-каналі Василь Танчук. Нагадаю, 3 липня, сьогодні середа, сьогодні день зенітників, ракетників повітряних сил. Так що от їх вітають, а ми тримаємо кулаки за їх вправність і вміння. Все буде добре. Підписуйтесь на мій авторський YouTube-канал, який називається Василь Танчук, так звуть мене. Дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Будь ласка, з категоричною українською вподобайкою, друзі, з коментарем, все як має бути. Дякую моїм патреонам, спасибі спонсорам каналу. В описі до цього відео є всі відповідні посилання. Якщо маєте бажання і можливості, ну, буду радий спілкуватися з вами. Так само, як і кожен на своєму місці, не сумніваюся, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги. Вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки далі обов'язково буде. Слава Україні!